цьому відео готують ті самі смілянські пиріжки, від яких здуріли всі соцмережі, але рецептом досі ніхто не поділився. Я розкрию його першою. Ці пиріжки стали легендою зупинок, перонів і клітчатих сумок. Люди їдуть через пів України, і все заради маку. Стільки маку, скільки ніколи не покладуть в магазині. Але попереджаю одразу, смілянські господині, вибачайте, мої вийшли ще краще. Тісто просте, сходить швидко, через 10 хвилин ви вже знаєте рецепт. Поїхали! Для макової начинки я взяла таку глибоку каструлю і одразу сюди насипала 500 грам маку. Цей мак у мене дуже чистий, я його попередньо трохи перевіяла, передивилась і повитягувала всі якісь штучки, які мені тут не подобались. Але мак я не мила і не замочувала. Виливаю сюди 750 мл молока. Мені вже дитина тут понакидувала маку. Все гарно перемішую. Каструлю беріть побільше, тому що коли молоко буде кипіти, мак почне розбухати, він має збільшитись. Ставлю це все на помірний вогонь, довожу до кипіння і періодично буду помішувати. Отак активно кипить мак, я його перемішала і прикрию кришкою, зменшила вогонь. Зварився мак. Бачите, молоко все майже випарувалось. Тут таке біленьке, це ще сок. І оце от таке молочко від маку. Варився мак у мене зночі, я його поставила і вже потім я його виключила, і він був під кришкою ще, мабуть, годин 8. Одразу сюди висипаю 100 грам м'якого вершкового масла кімнатної температури. Одразу сюди засипаю 2 грами ванілі чистої і 400 грам цукрової пудри. І лопаткою просто все це примішаю, об'єднаю. І тепер блендером все це гарно перебиваю і подрібнюю. Макову начинку я пересипала в меншу миску. Ось така ціла здоровенна миска. І знаєте, найскладніше в цьому рецепті під час приготування було просто не з'їсти її всю повністю, бо вона дуже смачна. Я вам скажу, що коли я перебила блендером це все, я подивилась і мені ці крупинки здались дуже такими крупними. І цю начинку я ще пропустила через м'ясорубку на найменшу сіточку. Але тоді мені здалося, що вона трохи рідкувата, і я сюди додала ще 3 чайні ложки манки. Дивіться, ось така гарна структура виходить. Відставляю. В тарілку розкришую 40 грам свіжих пресованих дріжджів. Для цього рецепту я взяла 200 грам цукрової пудри. Звичайно, можна цукор, але в мене його просто нема. І загальної кількості сюди десь столову ложку. Замішувати тісто я буду на кіло 200 борошна. Із загальної кількості також сюди десь 1,5-3 столові ложки. Молока для рецепту я взяла 500 мл. Все в мене тепле і додаю загальної кількості сюди, таке, щоб, знаєте, було як густа сметана. Отака, бачите, маса виходить. Вже пішли бульбашки, бачу, що дріжджі працюють. Накриваю і тепер до теплого нехай підійде. Для цього рецепту я взяла 4 яйця. Висипаю сюди всю пудру, нагадую, тут 200 грам. Сюди ж дрібку солі, трохи перемішаю. Ну і збиваю це все з яйцями до біла. Отак, бачите, все це виглядає така легка піна. Я завжди на здобну випічку збиваю яйця з цукром, тому що тоді текстура тіста і взагалі його якість значно краща. Тепер беру 150 грам м'якого вершкового масла і розтоплю його в мікрохвильовці. Масло розтопилось, виливаю його до яєць, трошки примішаю. Сюди ж виливаю решту молока теплого і так розмішую все разом. Для борошна я взяла таку, нібито й велику, а може й не дуже миску. Краще брати найбільшу миску, яка є. Роблю таке невелике заглиблення. І висипаю сюди всю опару. Бачите, як вона підійшла, така гарно утворилася шапочка. Дріжджі працюють. Висипаю все це сюди. Трохи це все з борошном перемішаю. І тепер вливаю сюди всю цю рідку суміш. Не всю одразу і ложкою замішую. І тепер вже все виливаю. Гарно підчищаю все зі стінок, бо тут і масло, і цукор. Ну і все. І буду місити рукою.
Все піднімаю знизу. Виходить таке, знаєте, дуже приємне тісто з ніжним вершковим ароматом, запахом. Звичайно, в класичних смілянських пиріжках, ті, які продають на базарі, я не думаю, що там є в складі молоко, чи їх замішують з вершковим ще маслом. Мені здається, там такий найпростіший бюджетний рецепт пісного саме тіста. Якщо цей рецепт побачить хтось зі Сміли, або той, хто колись пробував такі пиріжки, напишіть, що ви про це думаєте. Бачите, ще внизу є борошно, це все треба гарно підняти і розмісити. Тісто я дуже добре розмісила, місила десь хвилин 15. І як зрозуміти, що воно вже вимішане? Воно починає, знаєте, в руках ніби так пищати, якісь такі звуки бульбашок. Починають дійсно утворюватись такі бульбашки. Тісто вже починає саме збиратись, знаєте, в таку кульку і досить добре відстає від руки. Бачите? Тепер сюди трошки олії на руку. Зараз я його звідси заберу. Опа. Тепер в миску знову декілька краплинок олії і ставлю сюди підходити тісто. Просто не хочеться його відпускати. Плівкою це все прикриваю отак от щільно, щоб, знаєте, тісто просто не завітрилося. Зверху ще рушником і до теплого на годинку, може півтори, щоб збільшилось вдвічі, а то й втричі. Тепер подивимось до тіста. Воно в мене зійшло дуже швидко, хвилин за 40. Тут мало жиру, небагато цукру. На руку трошки олії. І я дуже хочу зробити отак. Вау! Клас! Борошна не підсипаю, аби не забивати. Трошки олії. І на стіл. Оп, клас. Я не буду одразу виробляти все тісто, я візьму собі половинку. Цю половинку так от підімну. І в миску. Подивіться, яке гладеньке тісто. Немає ніяких розривів. То бачите, наскільки воно однорідне. Ось такі маленькі бульбашки. Скатала такі кульки по 120 грам, прикрила їх харчовою плівкою, і вони в мене стояли хвилин 10. Беру з першого, він уже так підійшов, це колобок. Ось цією гладкою стороною ставлю на низ, розрівнюю і розкатую в такий, знаєте, тоненький коржик. Відступаю трохи від краю і накладаю начинку. 2 такі хороші столові ложки. Тепер за кінці і отак от роблю, притискаю. Закриваю цю всю начинку тістом. Ці краєчки сюди. Підтягую тут. І ось так. Виходить такий міні-рулетик-пиріжок. Його так руками поправляю і ставлю на лист. Отак це виходить. І я особисто отримую справжнє естетичне задоволення від самого розуміння, наскільки це буде смачно і гарно. Тому що, погодьтесь, ми всі часто мріємо про той самий пиріжок з маком, де є багато начинки. Трошки пальцями собі допомагаю це все розрівняти. Отак от гарно підійшло. Хотіла для них зробити, знаєте, такі візерунки, як у цих пиріжків традиційних зі Сміли. І от такі, як бачите, мої намагання, тільки попортила. Звичайний ніж не робить такі тоненькі надрізи цього. Леза у мене нема, спробувала канцелярським ножем, але теж не бере. Тому окей, буде без цих штучок. Ставлю все це випікатись у газову духовку. На самий низ духовки налила собі в таке деко води, аби не горів низ пиріжків. І випікатись буде, думаю, хвилин 40. А підходили вони у мене також десь з півгодинки.
Пиріжки випікались у мене хвилин 50, і я думаю, що цей результат максимально схожий на ті смілянські пиріжки, які я бачила в тіктоці. Тепер все це мені треба дістати. А як? Я поки що не знаю, але думаю, що примерно от тако. Все легко відстає. Трошечки у мене ця сторона більше підпеклась, бо духовка так пече. Все дуже гаряче, дуже ніжне. Дивіться, як все гарно відділяється. Вони мені схожі на такі цеглинки. Але це ще не все, тому що справжні смілянські пиріжки, вони, так би мовити, продають себе. Яким чином? От особисто я вже знаю, що це пиріжок з великою кількістю макової начинки. Але для того, щоб це було мега продажно, господині, які ними торгують, застосовують такий лайфхак. Я використала не всю макову начинку, щедро намазуються кінчики, ніби знаєте, її тут так багато, що вона не втримується і вилазить назовні. Ось така гора пиріжків вийшла з одного дека, інша в мене допікається. Я думаю, дуже схоже на оригінал. Так дивишся на нього і хочеться сісти, знаєте, в потяг Одеса, Закарпаття, взяти собі чаю безлімітно і їсти, сидіти ці пиріжки і дорогою дивитись на природу. Наприкінці минулого року я бачила, що ціна таких пиріжків в Смілі була від 40 гривень. Напишіть вашу думку, як ви думаєте, яка ціна має бути в таких пиріжків. І давайте пробувати. Пиріжки дуже м'які. Тісто в міру солодке, і тут більш насолоджувати тісто не треба, тому що начинка, вона солодка, і вона тут робить весь смак. Тобто фішка цих пиріжків саме не в тісті, а от в цій начинці дуже смачні. А тепер, щоб було максимально атмосферно, я беру один пиріжечок і замотую його в харчову плівку. Ніби зараз буду відносити на базар. І так, іду пригощати своїх домашніх. В общем, віднесла я всім своїм ці пиріжечки, сказали, що кращих ще не їли. Ця партія взагалі неймовірна, але тут шматочки тіста я брала по 100 грам і накладала сюди в тісто менше начинки, десь столову з гіркою ложкою. Все рівномірно пропеклось. Бачите, за рахунок того, що тут менше начинки, більше піднялась сама здоба. Я в захваті від цієї випічки, тому що все дійсно дуже ароматне, дуже м'яке. Наскільки я пригадую, це тісто називається віденським. Дуже все гарно роз'єднується.